Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Іспанія найближчим часом передасть Україні додаткові ракети до комплексу протиповітряної оборони «Петріот». Про це нещодавно повідомило іспанське видання. Ці ракети вкрай важливі для захисту українського неба. При цьому кількість зенітних ракет, які отримає Україна, не повідомили. За даними іспанського видання, резерв таких ракет в Іспанії становить десятки. Є ймовірність, що Україна отримає до 20 цих ракет. Сполучені Штати Америки виділили ще один пакет оборонної допомоги Україні сумою $1 мільярд, який містить ракети для «Хаймар», снаряди, системи ППО та інше озброєння. Про це нещодавно повідомив міністр оборони Сполучених Штатів. Як він зазначив, сьогодні я радий повідомити, що Сполучені Штати виділяють ще один пакет допомоги на $1 мільярд, який включатиме додаткові боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди, засоби протиповітряної оборони та бронетехніку. У Сполучених Штатах Америки оголосили найбільший пакет допомоги Україні на $6 мільярдів, і це лише на ракети та снаряди. Про це повідомив міністр оборони Сполучених Штатів під час 21-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». Відповідно до офіційного переліку, Україна отримає додаткові зенітні ракети до ЗРК «Петріот» та «НАСАМС», системи протидії БПЛА та високоточні боєприпаси до РСЗВ «Хаймарс». Також Сполучені Штати Америки передадуть Україні високоточні авіаційні боєприпаси, боєприпаси для реактивних систем з лазерним наведенням та багатофункціональні контрбатарейні радари. Крім цього, Україна отримає від Сполучених Штатів додаткові ударні дрони Switchblade і Puma, артилерійські снаряди калібру 155 і 152 мм, саперні боєприпаси та стрілецьку зброю. Міністр закордонних справ Польщі заявив, що за останні 2 роки Варшава надала Україні військову допомогу приблизно на 8 мільярдів 400 мільйонів євро. Загалом Варшава передала Києву 44 пакети озброєнь. Також він повідомив, що Польща витратила 16 мільярдів євро на гуманітарну допомогу в самій Україні та на підтримку українських біженців у Польщі. Крім цього, міністр закликав Захід рішуче підтримати Україну. Уряд та переважна більшість парламентських партій Данії домовилися про збільшення військової підтримки України на 590 мільйонів євро у 2024 році. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Данії. Данська допомога включає закупівлю обладнання та озброєння у данських та іноземних оборонних компаній для передачі Україні, фінансові пожертви та співпрацю з іншими країнами з метою постійної підтримки України. Естонія доправила до України 2 патрульні катери у співпраці з Данією. Про це у п'ятницю, 26 квітня, повідомило Міністерство оборони Естонії у своїх соцмережах. Катери надані як міжнародна військова допомога. Раніше 21 березня в Києві на зустрічі з українським колегою міністр оборони Естонії повідомив, що Естонія найближчим часом надішле Україні пакет військової допомоги розміром 20 мільйонів євро. Військова допомога від Сполучених Штатів Америки передбачає передачу Україні не лише американського озброєння і замовлення зброї для Збройних сил України на підприємствах українського військово-промислового комплексу. На закупівлю зброї українського виробництва виділять $1 мільярд 600 мільйонів. Про це розповів заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики. Кошти візьмуть з передбаченого фінансування Сполучених Штатів для України. За рік існування українського кластера оборонних технологій «Brave-1» до нього приєдналися понад 1600 розробок різного рівня. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Повідомляється, що на «Brave-1», зокрема, зареєструвалися 300 розробок у сфері БПЛА, 200 наземних роботизованих комплексів та 200 у сфері штучного інтелекту. Також було зареєстровано 100 засобів радіоелектронної боротьби та розвідки, понад 60 розробок кодифіковані згідно зі стандартами НАТО, деякі з них уже законтрактовані державою та передаються військовим.
Українські машинобудівники виготовили ще один прохідницький комбайн для української шахти. Це свідчення того, що навіть у найскладніших умовах вони готові до невпинної праці та постійного розвитку. За допомогою комбайна на шахті збільшили видобуток вугілля. Український завод виготовив новий мостовий однобалковий кран для провідного вітчизняного виробника рулонного прокату. Про це повідомила прес-служба заводу. Наразі унікальний електричний однобалковий кран вантажопідйомністю 12,5 тонн ввели в експлуатацію. Він приносить користь українському підприємству. Новий мостовий кран після введення в експлуатацію став незамінним помічником на підприємстві замовника, де він використовується для подачі металевих рулонів. Міністерство економіки України оцінює зростання внутрішнього валового продукту у березні на рівні 4,6%. Про це повідомили у Департаменті стратегічного планування та макроекономічного прогнозування в щомісячному огляді. Загалом за січень-березень 2024 року зростання оцінюється на рівні 4,5%. Тенденція до зростання ВВП підтримується різними позитивними факторами, наприклад, нарощування виробничих потужностей у добувній промисловості. Комітет швейцарського парламенту ввечері 25 квітня проголосував за виділення допомоги Україні у розмірі 5 мільярдів швейцарських франків, про це нещодавно повідомило видання Reuters. Як повідомили у парламенті Швейцарії, український пакет допомоги передбачає підтримку реконструкції та ремонту повсякденної інфраструктури, необхідної для життя в Україні. Загалом, від початку року Україна отримала близько 12 мільярдів доларів зовнішнього фінансування для покриття дефіциту бюджету. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Також він зауважив, що українська держава також у рамках пакету допомоги від Сполучених Штатів Америки отримає майже 8 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Ці кошти допомагають Україні фінансувати медичні послуги, зарплати лікарів і вчителів та соціальні програми. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.